Натуральне хутро – це комфорт, тепло і розкіш. А в виробі з хутра просто неможливо залишитись непоміченим. Що ж обрати, зважаючи на характеристики різних видів хутра? Вартість шуби залежить від закупівельної ціни хутра, кількості матеріалу, використаного при пошитті шуби, його якості, кольору і популярності того чи іншого виду хутра. У міжнародному хутровому бізнесі понад 95% матеріалів реалізується через аукціони, на яких сортується за категоріями якості. Наприклад, хутро норки – одне з найбільш популярних і найдорожчих. Воно має м'який і шовковистий волосяний покрив з добре розвиненим пуховим і виступаючим остьовим волоссям. Виріб, виготовлений з хутра норки, при правильному зберіганні може прослужити від 20 до 30 років. Хутро соболя залишається символом розкоші і багатства, а за кольором, блиском і ніжністю вважається найкращим у світі. Хутро соболя настільки прекрасне, що навіть сьогодні, в епоху стрижки, фарбування та інших способів обробки та зміни натурального хутра до невпізнання, дизайнери використовують його в натуральному вигляді. Кращі в світі будинки високої моди, зокрема такі всесвітньо відомі бренди, як Fendi, Gianfranco Ferré, Chanel, використовують цей матеріал для своїх моделей. Овчина – хутро дорослої вівці – одне з найбільш доступних і популярних видів хутра. Мутон – це овече хутро, яке спеціально обробляють формаліном, відрізняється максимальним блиском волосяного покриву та шовковистістю. Популярний і астраган – коротке стрижене хутро, таким його роблять для зменшення ваги. Хутро лисиці – призначене для тих, хто насамперед цінує комфорт і тепло. Ці фактори впливають на широке використання всесвітньо відомими модельєрами, як для виготовлення окремих декоративних елементів одягу, так і для пошиття повноцінних хутряних виробів. Але при всьому цьому найбільшою популярністю користується хутро природних кольорів.